Чергові спроби оточити Авдіївку – невдалі для ворога, розширення плацдарму ЗСУ на лівобережжі Дніпра та перший знищений комплекс артилерійської розвідки росіян «Яструб-АВ» вартістю орієнтовно в 250 мільйонів доларів. Про підсумки бойових дій за минулу напружену добу нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він на прямому зв'язку зі студією ТСН. Просто зараз, пане Дмитре, слава Україні, доброго ранку. Розкажіть, що відбувалося вчора на лінії фронту, яку інформацію можете оприлюднити? Доброго здоров'я, Святослава, героям слава! 2 січня відбулось загалом 57 бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати російського агресора, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Протягом минулої доби вони відбили 8 атак московитів у районах Новобахмутівки, Бердичів, Авдіївки та ще 16 атак у районах Первомайського та Невельського Донецької області. У районі південно-східніше Новобахмутівки наші захисники покращили тактичне положення. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області, а в районі Вербового просунулися вперед, змусивши ворога покинути деякі позиції. На Херсонському напрямку українські воїни і надалі утримують плацдарм на лівому березі Дніпра та продовжують заходи із його розширення. Ворог зазнає втрат та не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Минулий противник вчинив тут 9 штурмових дій. Вони були безуспішні. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районі населених пунктів Синьківка та східніше Петропавлівки Харківської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 6 атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Водночас Сили оборони України своїми активними діями продовжують завдавати російським військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Загалом за минулу добу росіяни завдали 89 ракетних та 72 авіаційні удари, в тому числі ударними дронами типу «Шахет-136-131». Вчинили 48 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та понад 130 поранених різних ступенів тяжкості серед цивільних. Це, зокрема, і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали понад 100 приватних та багатоквартирних житлових будинків, інша цивільна та промислова інфраструктура в Київській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Святославе! А яких втрат наші воїни завдали ворогу за минулу добу? Зокрема, чи вже є остаточний підрахунок от збитих ракет та дронів? Так, Святославе, за уточненими підрахунками, за добу, що минуло, було уражено, зокрема, 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетні комплекси, 1 радіолокаційну систему та 1 склад паливно-мастильних матеріалів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом становлять 680 російських окупантів, 7 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 36 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 73 ракети, 26 автомобілів та 14 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава і дякую вам, речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій, на зв'язку зі студією ТСН про фронтові новини доби, що минула.